Куди втік кум Путіна Віктор Медведчук? Ми, як і українські правоохоронці, намагаємося знайти проросійського політика. І нам навіть вдалося потрапити всередину його розкішної резиденції в Карпатах. Спойлер, Медведчука там немає, але є багато золота, хутра та ностальгії за Радянським Союзом. Привіт! Мене звати Дмитро Раплянчук, я журналіст агенції розслідувань «Слідство.Інфо». За кілька днів після початку російського вторгнення кум Путіна Віктор Медведчук кудись зник зі своєї резиденції в Києві. Він там мав сидіти під домашнім арештом, бо його в Україні судять за державну зраду. Тож де він зараз – невідомо. Його дружина Оксана Марченко вже давно в Москві, а в Україні правоохоронці навіть створили окрему спецгрупу для пошуку і арешту кума Путіна. Ми теж шукаємо Медведчука, адже саме він роками просував цінності «русского міра» та працював в інтересах Кремля. Тож притягнути його до відповідальності – це питання принципу для держави. Оскільки ми не знайшли Медведчука в його «золотому вагоні», то поїхали на Закарпаття, де серед гір розташована його розкішна дача. Ну як дача? В уявленні нормальної людини дача – це будиночок і сад або город біля нього. А тут величезна територія, яку за день і обійти складно. Кілька великих будинків, гірська річка, ставок і все це посеред заповідних лісів. Маєток родини Медведчука охороняють співробітники поліції охорони. Також там є управляючі резиденцією. Вони заборонили себе знімати, але дозволили пройти всередину і побачити на власні очі, як тут жив кум Путіна. Головний будинок – це кількаповерховий палац із дерева і мармуру. Тут є картини, кількаметрові люстри і, звісно, золоті елементи декору. От, наприклад, великий камін із позолотою. На ньому напис латиною «Audentus fortuna juvat», що перекладається як «Удача сприяє сміливим». Гучна фраза, але, пане Медведчук, ваша ганебна втеча – це взагалі не про сміливість. Поряд з каміном висить срібляста дискокуля. Деякі елементи декору, як, наприклад, оленячі роги, досі прикрашені новорічними кульками та гірляндами. Можливо, тут святкували Новий рік і досі не прибрали святкові прикраси. Трохи поодаль – настільний годинник від іспанського бренду розкоші «Соер». Кожен такий годинник робиться на замовлення. Ціна залежить від того, чи він з бронзи, чи із золота. Ціна на такого типу моделі стартує від 300 тисяч гривень. Також в будинку є власний ліфт. Не знаю нащо, але питання не до нас. В глибині палацу – басейн і джакузі. Тут же розташований спортзал з видом на ліс і гори, масажний кабінет і окрема сауна. Що нас здивувало, тут дуже багато хутра. Буквально кожен диван, крісло або стільчик стоїть на хутряному килимі з лисиці. Страшно уявити, скількох тварин було вбито заради цього безглуздого елементу інтер'єру. Але це й не дивно, адже в Київському палаці Медведчука була навіть окрема кімната для зберігання шуб, так і називалась – шубосховище. Посеред вітальні стоїть іграшкова залізниця. Схоже, у Віктора Медведчука якась особлива любов до залізниці. В одній резиденції золотий вагон, тут залізниця в мініатюрі. Та це не головна знахідка нашої екскурсії карпатською резиденцією Медведчука. У його дерев'яному палаці на першому поверсі біля сходів стоїть радянський автомат «Газірована вода». Сітро і лимонад Буратіно по 3 копійки, звичайна вода за 1 копійку. Ось така туга за Радянським Союзом була в українського політика. І це ще не кінець. На території резиденції є ще один величезний будинок. Його представляють як гостьовий. До нього можна пройти через невеличкий водоспад, звісно, приватний. Тут особлива увага приділена мармуру. У ванних кімнатах мармурова підлога, мармурові стіни, мармурові полиці. Усюди мармур. Якщо піднятися трохи вище, висить картина із бурштину. І всюди дуже багато оленячих рогів. Взагалі цих рогів настільки багато, що не зрозуміло, чому резиденція називається «Ведмежа Діброва», а не «Оленяча». Може тому, що на стінах висять ведмежі шкури, здерті з нещасних тварин. З будиночку відкривається вид на неосяжні простори резиденції Медведчука. Але звичайні українці сюди потрапити не можуть, бо територія повністю обгороджена парканом і під наглядом охорони.
Минулого року українські правоохоронці навіть проводили обшук на території маєтку. Справа стосувалася незаконного виділення величезної кількості землі оточенню Медведчука під цю резиденцію в Карпатах. Але що зараз зі справою, невідомо. Останніми тижнями українська влада ухвалює нові закони у зв'язку з війною. Якщо вдасться націоналізувати цю величезну резиденцію проросійського політика, це може стати прекрасний оздоровчий комплекс для українських захисників або ж табір відпочинку для дітей. Але точно не чергова позолочено-хутряна резиденція для проросійського політика, який так сумує за радянським ситром по 3 копійки. Ось така історія. До речі, якщо ви раптом бачили Медведчука або знаєте, де він переховується, пишіть нам у соцмережі. Дякую, що подивилися. Разом переможемо!